часи осінньої прохолоди та мряки неабияк важливе тепло в домівках. Втім, аби грітися не було надто дорого і це не відгукувалось шаленими цифрами у платіжках, необхідно правильно підібрати газове обладнання. У цьому вам з радістю допоможуть у компанії «Волиньгаз». Продажі нашого магазину 104 на 104.ua є не тільки там газосигналізатори, модеми, які там дистанційно передають інформацію з нашого лічильника, а й самі лічильники. Також з'явилися котли, що є більш пріоритетним питанням при газифікації будинку. Перевагою нового обладнання є в першу чергу економія газу до 30-40%. Замінити чи встановити нове газове обладнання від А до Я вам допоможуть професіонали. Достатньо прийти у клієнтський простір 104.ua на консультацію. У Луцьку, до прикладу, він знаходиться за адресою проспект Молоді, 14А. Ми їм допомагаємо підібрати котел на їхню площу будинку. Тобто, якщо клієнти звертаються, то підбираємо парапетні, димохідні, одноконтурні, двохконтурні, конденсаційні котли. Фахівець допоможе підібрати найкращий варіант саме для вашої оселі. Більше того, можна замовити пакетну послугу 8500, і тоді встановленням газового обладнання цілком займуться спеціалісти. Від виготовлення документації до монтажу котла і пуску газу. Допомагаємо вибрати газове обладнання, яке є нашого власного імпорту, а також європейських зразків. Власного імпорту – це котли, які виробляються в Туреччині, мають 5-річну гарантію. Вартість такої послуги – 8,5 тисяч гривень. На всіх етапах робіт з вами на зв'язку буде персональний менеджер. До слова, такою послугою вже скористалася жителька Струмівки – Валентина. Я гріюся з новим котлом, який мені встановив «Волиньгаз». Проект мені зробили, котла самі, вони дали рахуночок. Я оплатила і монтаж, і встановлення котла, ну всі-всі роботи встановив мені «Волиньгаз». Жінка ділиться про те, що звернулася до фахівців 104.ua, не пошкодувала, адже це значно вигідніше та зручніше. Мені це було дуже зручно, так як я не бігала по інстанціям, ніде не домовлялася, а все зробила одна організація. Це дуже нормально і економно. Ну, 5 купів приблизно в мене зараз іде в день. Ну, я думаю, що це не так багато. Попередньо можна безплатно проконсультуватися з персональним менеджером. Вам нададуть вичерпну інформацію щодо найменших дрібниць у плануванні підключення газу.